Це програмне забезпечення вже застосовують у Харківському ДНАПі та Департаменті праці соцзахисту населення. Комплекс охоплює всі 242 послуги, що забезпечує департамент з надання адмінпослуг, і 222, котрі надає соціальна служба. Комплекс дозволяє в автоматичному режимі фіксувати всі звернення громадян, печатати з них заявлення, хранити якусь інформацію, яка потрібна для дальнейшого прийняття рішення по конкретній услузі. При зверненні до департаменту в програмі залишаються дані про заявника, послугу, яку йому надали, і особиста інформація про особу. В програмі закладено навіть шаблони необхідних заяв на ту чи іншу послугу. Далі заява направляється на розгляд профільних спеціалістів. Сфера поділена на бек і фронт-офіс. Фронт-офіс робить прийом документів, передає на бек, і бек вже приймає рішення о предоставленні заявителю той или іної услуги. Компанія-розробник комплексу має 9-річний досвід роботи на ринку IT-послуг. Понад 140 співробітників працюють в різних сегментах. За плечима більше 80 успішно запроваджених комплексів на підприємствах не лише України, а й в країнах СНД. Починає від автоматизації великих підприємств, промислових, таких як Електротяжмаш в Харкові, закінчивши автоматизацією управління городов, мерій городов, департаментів, які входять в состав структури управління. Комплекс не тільки збирає і сортує інформацію. Він розрахований на тривале збереження даних у великих об'ємах. Працює на платформі компанії зі світовим ім'ям. Однак перш ніж запровадити його в Миколаєві, міський голова дав доручення спеціалістам IT-відділу міської ради відвідати Харків та подивитися на програму в дії. Вже є нове програмне забезпечення, нова система, якщо в неї правильно організовані слої, то слой данных, наши данные поместить, это работа программистов, ну, пусть неделю с всякими там, потом раз-раз и в продакшн, правильно? Директор департаменту з надання адмінпослуг Дмитро Лазарев каже, фахівці продовжують вивчати питання введення електронного документообігу. І тільки після робочої поїздки до Харкова можливо прийняти будь-яке рішення. Ну, наш департамент традиційно ищет самое лучшее из того, что принято уже и работает на территории Украины и ближнего зарубежья. Я думаю, что результат не заставит себя ждать. Если анонсирован уже визит в Харьков, мы посмотрим, как это работает в реальных условиях. Возьмем лучшее и будем реализовывать для наших граждан. Наталья Якобсон, Павло Ткаченко для МСН.